Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дефекти волокна бавовни. Оцінюючи якість бавовни, враховують ступінь стиглості волокна, його забрудненість піском і пилом, рослинною сумішу, а також певні дефекти. Мертве волокно. Це недостиглі волокна, які легко рвуться при прядінні, не забарвлюються. Мертві волокна зменшують міцність пряжі. Джгутики пучки дуже сплутаних закручених волокон, що важко розділяються руками, погано піддаються чесанню на машинах. Опряжі утворюють потовщення, шишкуватість, зумовлюють її убривання. Вузлики: дуже маленькі, у вигляді крапок пучки сплутаних волоконець, які важко відокремлюються в прядінні, роблять пражу нерівномірно міцною. Спричинюють її розрив, погіршують зовнішній вигляд готових виробів. Рване перебите волокно з'являється при первинній обробці. Велика кількість перебитих і рваних волокон погіршує прадинні властивості волокна, шкірочка з волокном і пухом. Це частинки шкірочки насіння, які відокремились під час прадіння і потрапили до пряжі та тканини. За ступенем стиглості, міцності, вологості, видом дефектів і засміченості бавовну волокно поділяють на сім сортів: відбірний, нульовий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Для кожного сорту стандартом встановлений мінімальний коефіцієнт стиглості, норма середнього розривного навантаження волокна, допустимі недоліки, норми вологості та засміченості. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.